Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Прем'єр Словаччини, який відомий скандальними висловами з приводу України, сьогодні перебуває в Україні, в Ужгороді. Він вже зустрівся із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. І ось вже з'являються перші підсумки цієї зустрічі. Шмигаль на своїй сторінці повідомляє, що завершили зустріч з Фіцо, дійшли згоди з низки питань і маємо конкретні домовленості. І ось тут увага. Шмигаль говорить, що Словаччина не буде блокувати виділення Україні 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу. Я нагадаю, що це питання вже давно розглядають у ЄС і дві країни, які блокують це, Словаччина та Угорщина. І ось не начебто вдалося досягти домовленостей з цього приводу. Крім того, уряд Словаччини не блокуватиме купівлю Україною зброї та техніки у словацькому бізнесу. Шмигаль говорить, що будемо співпрацювати у питанні поставок з боку словацької компанії техніки для зведення оборонних рубежів. Крім того, Фіцо запевнив Україну у повній підтримці євроінтеграційних прагнень. Україна та Словаччина продовжать плідну співпрацю заради безпеки та процвітання наших країн. Ну і також говорять, що підписали спільну заяву, яка посилить наші двосторонні відносини на основі взаємної довіри та поваги. І Шмигаль говорить, що цією заявою підтвердили готовність до подальшої співпраці, спрямованої на повагу до територіальної цілісності та суверенітету України. Відзначили тверду та послідовну підтримку Словацької Республіки європейської інтеграції України. Висловили підтримку формули миру президента Зеленського. Наголосили на важливості участі Словаччини у відновленні України та призначення віце-прем'єр-міністра з плану відновлення стійкості та економіки знань Словацької Республіки, підтвердили важливість участі Словаччини у гуманітарному розмінуванні нашої держави, відзначили важливість спільних зусиль щодо забезпечення глобальної продовольчої безпеки, підвищення транзитного потенціалу для експорту української сільськогосподарської продукції, ну і підкреслили важливість розвитку військово-технічного співробітництва на комерційній основі. В мене виникає безліч запитань, зокрема, чи це точно був Фіцо, тому що напередодні свого візиту до Ужгорода він видав чергову скандальну заяву про те, що в Києві нібито немає війни, і в нас тут взагалі нормальне життя, при тому, що я нагадаю, що вчора був масований ракетний обстріл, і тільки в Києві 22 людини отримали поранення. І, зокрема, він також говорив, що яка різниця, де зустрічатися в Ужгороді чи в Києві, я взагалі не бачу ніякої різниці. Але ж, як бачите, зустрілися сьогодні Шмигалем в Ужгороді, і он скільки всього підписали, і які новини приємні для нас надходять. Ну, про це ми зараз поговоримо з нашим гостем Володимир Фесенко, політолог з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Не знаю, чи чули ви новину про те, що Фіцо сказав, що не буде блокувати виділення Україні 50 мільярдів євро Європейського Союзу. І, знову ж таки, я хочу вас запитати, а чи це дійсно був Фіцо зі Шмигалем? Тому що він скільки подібних заяв говорив, що не буде підтримувати Україну, що взагалі нам варто зупинитися і не варто розраховувати на відвоювання Донбасу та Криму. Ну, давайте все ж таки оцінювати більш стримано, обережно. Фіцо ідеологічно, політично, навіть за стилем поведінки, такий собі міні-Орбан. Він копіює Орбана в багатьох випадках, дивиться на нього, як на певний взірець. Ну, обидва суто яскраво виражених популістських лідери. Проте у Фіцо ситуація більш складна і всередині країни, і зовні. Орбан вже при владі дуже багато років, і фактично він побудував політичну систему, де його партія і він особисто мають політичну монополію. Опозиції не вдається поки що зламати цю монополію. А у Фіцо коаліційний уряд, там скоро мають бути президентські вибори, і його партнер, представник іншої партії, хоча колишній однопартійці, буде йти на ці президентські вибори. І головне, Словаччина не хоче вступати в прямий конфлікт з Європейським Союзом. І тому, наприклад, про 50 мільярдів євро або про підтримку європейської інтеграції України. Зверніть увагу, на минулому засіданні Європейської Ради
Орбан, ми пам'ятаємо, виступав проти початку переговорів з Україною про членство в ЄС. Словаччина жодних таких заяв не робила. Орбан заблокував поки що виділення України 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Фіца нічого подібного не робив. Він не хоче, як Орбан, вступати в прямий конфлікт з Європейським Союзом, з Європейською комісією. Він знає, чим це закінчилось для Орбана. Орбан в багатьох питаннях, не тільки по Україні, конфліктував з Єврокомісією. І врешті-решт Єврокомісія обмежила надання цілої низки фондів для Угорщини, особливо там під час ковіду і після за порушення європейських правил і стандартів. І Фіце не хоче повторювати от такий сумний досвід Орбана. І тому він діє більш гнучко. Він робить гучні заяви. От щодо заяв, наприклад, блокувати деякі речі, була його заява, що якраз перед зустрічю з Шмигалем, про те, що Словаччина буде проти членства України в НАТО. Оскільки це може призвести до Третьої світової війни. Але зараз і не йдеться про вступ України до НАТО. Проте, да, тут я думаю, що достатньо щиро Фіце сказав. А от в питаннях європейської інтеграції, оскільки український ринок цікавий для Словаччини, нас багато що поєднує, я думаю, що Фіце займає більш гнучку, більш обережну позицію. Тому риторика завжди це одне. Конкретні політичні рішення – це трохи інша ситуація. І, як правило, лідери-популісти, вони найбільш скандальні речі роблять в своїх заявах. Це і у Трампа проявляється. Коли справа доходить до практичної, прикладної політики, ця політика стає більш гнучкою, більш виваженою, більш раціональною, хоча теж певні проблеми можуть виникати. Ну і ще подивимося, давайте дочекаємося і оцінок, і заяв з словацької сторони, і тоді будемо робити вже остаточні висновки. А так, в цілому, я вважаю, дасуючи от по нашій інформації, по інформації, яка зараз після відразу зустрічі нашого прем'єра і словацького прем'єра з'явилася, ну, результати переговорів, да, для нас є позитивними. Як правило, тексти спільних заяв, спільних декларацій, вони узгоджуються. І якщо от словацька сторона дала згоду на таку заяву, ну, да, я думаю, що це для нас цілком прийнятний документ.